вот именно я знаю, что это твое личное решение, предложение твое, которое и решение кадровое назначить первым заместителем министра иностранных дел Украины впервые в истории нашей страны этническую крымскую татарку Эмине Джапарову. Почему? Цели какие надежды ты министерство, что будет ей поручено? Что это же не только символичный знак, хотя и это, наверное, имеет значение, да, но и какой-то поворот в работе тоже. Вот я хотел бы, чтобы именно нашей аудитории ты подробно рассказал, мы же передачу задержим, вот сколько ти будеш відповідати, стільки. Ну, я дуже коротко. Ініціатива була дійсно моя, але призначення такої складності не відбуваються без найважливіших погоджень. Звичайно. І принципово важливим в усьому цьому процесі стало те, що президент України підтримав цю кандидатуру. І можу навіть вам сказати, що мені не довелося довго його вмовляти. Я просто представив кандидата, її якості професійні. Той факт, що вона кримська татарка, президент підтримав, і це був ключовий елемент. І Андрій Єрмак підтримав цю кандидатуру. Задачі стоять дуже прості, насправді. Я знаю Еміне як людину, яка має вже досвід державної роботи в одному з міністерств. Безумовно, Міністерство інформаційної політики МЗС – це абсолютно дві різні історії. МЗС набагато в цьому плані складніший і відповідальніший. Я з повагою до колег з колишнього міністерства, але є реальність. Еміне чудово розуміється на питаннях, скажімо, м'якої сили, тобто публічної дипломатії, а вона дуже важлива в сучасному світі. І, безумовно, кримська тема. Да. Я цілеспрямовано шукав людину в МЗС, у якої серце болить за Крим. Тому що якщо такої людини немає, то тоді рух всередині буде дуже важко генерувати. Нам потрібно вивести цю боротьбу на якісно новий рівень. Я можу сказати, що мої попередники, мої колеги по МЗС дуже багато. Більше за них, напевно, зробили для Криму. Ну, більше тільки там президент і Офіс президента займалися цією проблематикою. Але ми маємо зробити ще один крок вперед. Ми маємо зробити цю роботу ще активнішою, ще масштабнішою, ще креативнішою. Тому що лише так ми можемо прийти до перемоги. А вот сейчас просто, ну, понятно, в условиях пандемии, но дальше как это будет? Эмине Ханым, она будет с тобой вместе ездить в визиты, посещать разные страны, организации, будет отдельную некая-то миссия, что как это практически выглядит? Я вашого протоколу не знаю. Перший заступник міністра – це велика начальниця. Ну розкажи. Вона буде сама їздити, і у неї з'являються, у неї будуть всі можливості для того, щоб, безумовно, за погодження зі мною, ініціювати речі і самі реалізовувати політику на тих напрямах, які будуть їй довірені. По суті, з її приходом, вперше в Міністерстві закордонних, вперше в українській дипломатії представниця кримська чи представник кримсько-татарського народу займатиме настільки важливу відповідальну посаду. І плюс це ще безпрецедентно тому, що вперше на цю посаду заходить людина молода, енергійна, яка не має такого статечного досвіду на дипломатичній службі. Ну, перший заступник – це одразу після міністра. Цим все сказано. Великі можливості, але ще більша відповідальність. І я вірю, що Еміне впорається з відповідальністю і використає всі можливості.